Наталія Муха з Харкова – мати 5 дітей. На початку повномасштабної війни з чоловіком та 3 дітьми переїхала на Тернопільщину. Оселилися у селищі Козлів. Батьки облаштовували побут, старший Віталій влаштувався на роботу до фермерського господарства. Згодом отримав повістку і пішов до армії. За тиждень до своєї загибелі Віталій телефонував матері. Це була їх остання розмова. Він дзвонив, дуже плакав. Я кажу, що трапилось. Він казав, мама, в мене загинув побратим на моїх глазах, а ми тільки вчора з ним їли з одної тарілки. Я кажу, синочок, ну це війна. Кажу, держись, тримайся, ти дзвони, пиши. А з 28 жовтня прекратився дзвонок. 4 листопада подзвонив, я не знаю, командир, не командир, може людина та, яка цим займається. Він каже, вибачте, прийміть наші співчуття, але Віталік загинув. Мати показує речі, які залишилися на пам'ять про сина. Віталіка речі, вони згоріли. Залишились ці 2 ниточки, нам передали у цю іконку. Поряд зі світлиною Віталія – фото старшого брата Богдана. Коли почалася війна, він працював на станції технічного обслуговування у Харкові, лагодив автомобілі для військових. Коли дізнався, що брат пішов воювати, підписав контракт на службу в ЗСУ. Незабаром дізнався, що Віталій загинув. Приїхав до Козлова, щоб попрощатися з братом, розповідає Наталія Муха. Каже, тоді вона востаннє бачила сина. Він каже, я там ще за брата і прийду. У нас ця фотографія була, нам передали форму сина Богдана, вона була скручена в нього в штанах. До останнього не вірила, що сина більше немає. У повідомленні військової частини прочитала. 3.02.23 року виконував бойове завдання у складі підрозділу на тимчасово непідконтрольної Україні території в районі Васюківка Донецької області. Не повернувся до підрозділу у зв'язку з неймовірним отриманням бойових ушкоджень та вважається безвісти відсутнім під час захисту вітчизни. Про те, що Богдан загинув, матері розповів його бойовий побратим. Позвонив хлопчик, хотів сказати, що приносить свої співчуття, узнати, де поховали Богдана. Я йому кажу, ми ще його не поховали. Кажу, я ще вірю і надію, що він десь у полоні живий. Каже Наталя Петрівна, він не живий. Це було все на моїх очах. Каже, його розірвало навпіл. З того часу пройшло 1,5 місяця. Однак вони з чоловіком до цього часу не знають, де тіло сина, каже Наталія Муха. Щоб отримати інформацію, звернулися до служб, які займаються розшуком зниклих безвісти. Пережити втрату 2 синів Наталії допомагає вітчим Віталія та Богдана Роман. Чоловік також воював на передовій. Пригадує свою останню телефонну розмову з Богданом. Він мені позвонив за, мабуть, днів, за скільки? Днів за 4, за 5, до того, як він загинув. Він мені подзвонив так само, теж пізно, десь 10:30 вечора. І каже, дядь Ром, каже, у мене до вас одна, каже, єдина просьба, не бросайте мамку. Каже, ми, мабуть, звідси не вийдемо вже. І після того більше він нам не подзвонив. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.